Під час знеструмлення електрики у середмісті Запоріжжя не працювали великі торгові мережі. Запоріжанка Наталія каже, об 11 годині відчиненим був один магазин неподалік від її будинку. Продавчині цієї крамниці запалили свічки, товар відпускали лише готівкою. Немає світла, це от працює. Я що тут живу, думаю, піду візьму хоч хліба. Хліба немає, воно закрите. А закритий магазин, ось дюрає, дюрає, освіту немає, дивлюся, темно там. У кіоску, де продають шаурму в Шевченківському районі міста, електропостачання зникло о 10-й годині ранку, каже продавчиня Ольга. З'явилося о 13-й. Протягом цього часу не працювали. Що робили з м'ясом, з таким, чи воно не зіпсувалося за цей час? Ми все підготували, аби воно не встигло за цей час зіпсуватись. На цьому районі, так, включили, були взриви сильні. Задрожало здание, после чего отключили свет. Мы прекратили работу. Але вже включили. Припинили працювати й у сусідньому кіоску, де продавали каву. Бариста Софія розповідає, кавомашина без електроенергії не працює. Не було світла. Ну, я не пам'ятаю, коли вимкнули. Коли почались вибухи, тоді саме у той момент. А ви якось в кіоску готуєтеся, ну, до того, що будуть планові відключення взагалі? Я не власниця кіоску. Ну, може, хазяїн задумувався. О 13-й годині дня частина Шевченківського району залишилася ще без електропостачання. У багатоповерхівці пані Ірини, окрім світла, зникла й вода. В перших під'їздах є, нема води, а у нас є. Все заряджено, да, повербанки, вода, світло, воду набрали. Головне, холодильники переживаю, що виключені оце. Також без електрики залишився й приватний сектор Шевченківського району, де живе пан Дмитро. Каже, якщо електрики не буде довго, має запас свічок, а обігріватиметься газом чи дровами. Я приїхав, 7-7 ранці не було, ну то як виключили, мабуть, вірно. І після ударів його так і не вимкнули. Будемо терпіти. Як кажуть, краще без електрики, але без росіян. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.